Доброго ранку всім, хто вже прокинувся, і ті, хто ще лежить в ліжку. Я вас запрошую всіх до нашої ранкової зарядки і бажаю всім бадьорого ранку. Для початку руки на пояс і розімнемо наш верхній плечовий пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки за голову перевели. На раз. Нахил голови вперед. На два. Руки в сторони. Зводимо максимально лопатки разом. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Залишились руки за головою. Розводимо в сторони. І на раз. Нахил тулуба вліво. Повернулись в вихідне положення. І вправо. Те ж саме. Раз. Два. Три. Закінчили. Руки залишились в сторони. На раз. Прогнути спину вперед. На два. Назад. Раз. Два. Три. Чотири. Опускаємо руки вниз і колові оберти плечима. Раз. Два. Три. Назад. П'ять. Шість. Сім. Закінчили. Руки на пояс. На раз. Права рука вниз вгорі. Три пружинки в сторону. І змінюємо положення. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І останній. Раз. Два. Три. Закінчили. Руки перед собою потягнулися вперед. Раз. Два. Три. Спина рівна. І видих вгору. Потягнулись вгору. І ще раз. Два. Три. І на чотири вгору. Руки знову у нас на поясі. Широка стійка. На раз. Робимо присід вниз. На два піднялись вгору. Раз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Коліна в нас не заходять за рівень стопи. І останній раз залишились внизу. Раз, два, три. Пружинимо спину рівно, живіт підтягнули. П'ять, шість, сім. Те ж саме з розворотом вгору. Раз і в діагональ. Два, три, чотири і ще два. П'ять і останній залишились внизу. Руки за головою, пружинимо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишились і почергово. На носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Вихідне положення. Широка стійка. І виконуємо перекати. Раз, два. Максимально таз відводимо назад. І упор на п'ятку. Чотири. Три. Обов'язково дихаємо глибоко. Два. І останній. Один. Залишилися широкі стійки. Потягнулись вперед. І на раз. Округлить спину. На два прогнуть. Округлили. І прогнуть іще. Хорошо. І ще раз потягнулись вгору. Вдих. І видих вниз. І ще вгору. Вдих. І видих. Добре. Опускаємося в упор. На руки. І почергово доторкнутися долонею до плеча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І останні залишились. І в діагональ коліна. Раз. Дихаємо. Ще. Чотири. Три. Два. І вперед почергово. Раз. Два. Три. Тримаємо темп. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Середня стійка. На раз. Потягнулись назад. Присід на два вперед. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Закінчили. Виходимо в упор. На лікті. І додаємо рухи тазом. Через гору. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І останній. І вгору. Видих. І ще два. І останній. Відпочиваємо. Так, повертаємося в вихідне положення.
І почергово праве коліном в сторону. При цьому опускаємо таз вниз. Обов'язково дихаємо. Видих на кожне відведення коліна в сторону. І ще 4, 3, 2 і останній. Добре. Так, і пропоную повернутися нам до вправ для ніг. Ми вже трішки розігріли наше тіло. Продовжуємо далі більш складні вправи. Права нога у нас йде в діагональ. І піднімаємо коліно вгору. Вдох. І видих. Вдих. Видих. І ще два. І міняємо ніжку. Вгору. І заводимо в діагональ. На видихі. Добре, останній. Широка стійка. І почергово в діагональ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і ще два. І останній. Широка стійка. Присід вниз. І крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову раз, два. Пружинимо. П'ять, шість. Сім. Закінчили вправу. Широка стійка, вихідне положення. На раз. Опора на ліву. Права нога у нас працює. Відводимо в сторону. Раз, два, три, чотири. І ця ж сама йде назад. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Раз, два, три, назад. П'ять, шість. Сім, нога рівна, вісім. І знову широка стійка, присіди по одному. Вдих і видих вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Потягнулись, вдих. І видих, м'які коліна, вдих. І видих. Добре. Сідаємо на коврик. Опускаємось вниз, руки за головою. Стопи прижали і піднімаємо корпус вгору на видихі. Підбородок тягнеться теж вгору. Тільки лопатки відриваємо, цього буде достатньо. Дихаємо, ще 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки вздовж туловища. Ноги 90 градусів тримаємо, опускаємо вниз. Раз, два. Стопи натягнули носочки на себе. 4, 5, 6, 7, 8. А тепер рівну ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І разом вниз і видих вгору. Два, три. І останній. Залишились вгорі. Руки за головою. І тягнемось до стоп. Два, три, чотири, п'ять, шість. І останній, 8. Піднімаємось через коліно. Упор на долоні. Ноги вперед вгору. І почергово підтягуємо коліно до грудей. Раз, два, три, чотири. Вищі ноги, 5, 6, 7. І разом, 8, 7, 4, 3, 2, 1. І вгору вниз, раз. Можна опуститись в упор на лікті. Видих через один підйом. 5, 4, 3, 2, 1. І повторюємось вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих, 8. Я всім щиро вдячна за те, що ви працювали разом зі мною. В свою чергу бажаю вам гарного дня, бадьорого ранку. І обов'язково не забуваємо, що потрібно пити воду. Відновлюємо свій водний баланс. Всім дякую, до побачення!